Із 1983 року і до сьогодні колектив очолює Іван П'ятничук. Особистість – це цікава, кажуть його співробітники та вихованці. А він певен, що запорука успіху – це саме дітлахи, які вправно грають на сопілках та інших інструментах. Я думаю, що одна школа наша набереться, близько 300, я думаю, бо кожного року виходить 5, 6, 7, як коли. Але за ці всі, за 37 років, я думаю, що одна школа прийшла. Їх тягне, напевно, любов до музики, чи оці, що ми їздимо, різні концерти, різні виступи, але це передається з покоління в покоління, і вже тих перших сопілкарів, пізніших сопілкарів, їхні діти, навіть вже є внуки, що приходять на сопілку. Зібрати увесь колектив наразі неможливо, адже діють карантинні обмеження. Тому займатися доводиться невеликими групами по 10-15 чоловік. Однак щоразу всі, кого запрошують на заняття, 100% присутні. Оксана та Андрій віддали рідному колективу більше як 6 років. Кажуть, це найкраща для них пора. Почала займатися завдяки Івану Романовичу, він мій наставник. Дуже йому дякую за це, подобається дуже займатись. І завдяки йому побувала в багатьох точках України. У нас колектив є дуже дружній, завжди збирається, файно грає. Пишаються в ансамблі і своїми випускниками. Один із них сьогодні очолює сільську раду. Коли я був у школі і коли заснований був наші сопілкарі, дуже хотілося навчити грати на цьому інструменті. І прийшов, попросив Івана Романовича, бо він взяв мене в цей колектив. Він попробував, піде мені це, не піде. Ну і я грав, поки не пішов вже вчитися стін цієї школи. Коломийщина завжди мала чим пишатися, каже виконуюча обов'язки начальника відділу культури Оксана Сушириба. Однак сопілкарі з Лісного Хлібичину – це ніби родзинка у мистецькому караваї району. Ми дуже горді тим, що все-таки це є дитячий колектив, бо працюють 4 групи, є основний склад і є 3 підготовчих. Тобто постійно йде рух вперед, постійно нові якісь враження в дітей, тому що вони постійні учасники всіх фестивалів, всіх конкурсів і щороку мають призові місця. Наразі колектив лише займається на репетиціях, однак, як зізнаються учасники ансамблю, вже давно вони скучили за виступами та поїздками. Із Лісного Хлібичина Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раїв».